Петро та Любов часто – закарпатське письменницьке подружжя. Наразі проживають у США, проте не забувають Солов'їної та рідне Закарпаття. Приїжджаємо часто, ковід нам перешкодив, але після ковіду в кінці я вже була тут, бо ми є тутешні, ми не є американці, ми є українці. І ми на свою землю приїжджаємо, бажано би приїжджати кожного року, просто вік трошки почав показувати свої норови, так що не дуже поспішиш, але ми цим разом приїхали, хоч війна, тяжко добиратися дуже, нема простих літаків, от. Так що ми тепер блудимо по світі. Завжди приїздять не з пустими руками, презентують свої книги. Цього разу новинками ділилися символічно у вітальні «Вікно в Америку» в обласній бібліотеці імені Федора Потушняка. Любов Дмитришин часто представила роман у двох частин «Загублені у світах». Перший том вийшов у 2019 році, другий – у 2023. Жіночий роман – це є взаємне в сім'ї, це є теж таке, ну, в стосунках. Тонкощі стосунків чоловіка і жінки, сім'ї, дітей і так далі. Другий том, який вийшов минулого року, він називається так само «Загублені у світах», але друга частина називається «В Америці». Тобто наші люди, які приїхали, як вони переживаються в Америці, як їх зустрічають російськомовні бруклінські, от як їм тяжко переживалося. І такі взаємини дуже прикрі, щоб люди знали, що меду нема ніде. Значить, за медом не треба їхати. Я їхала за здоров'ям своєї доньки. Я багато втратила у своїй країні. Презентувала письменниця і нову поетичну книжку «Крізь сльози», до якої увійшли поезії останніх років. Пані Любов каже, на початку війни майже рік не могла писати жодного слова. А потім, коли прорвалося з душі, думалося римою і писалося щодня. Петро часто ж представив свої творчі здобутки, зокрема художньо-публіцистичне видання «Іван і Джон». Америка чорно-біла, так, білі і афроамериканці, і це велика проблема і велике випробування і для білих, і для чорних. Чорні і білі створюють спільну загальноамериканську культуру. Ну і це не просто, це дуже складно, є дуже величезні конфлікти, проблеми на рівні індивідуальному, на рівні суспільному. Петро часто каже, хотів наблизити читача до жителів Америки і зробив це через листування українського та американського вояків. Тому книга двомовна. А ще письменник презентував ювілейний щорічний календар Українського народного союзу США, який виходить вже 120 років і редактором якого є Закарпатець вже чверть століття. Всі книги письменницького подружжя можна знайти у бібліотеках краю.